Цього тижня українці відзначають Масницю – одне з найстаріших слов'янських свят. Головне частування у ці дні – млинці. Як у шості зустрічали колодія, розкаже моя колега Ірина Дворниченко. Так у шості відзначають День садового мікрорайону та зустрічають весну. Традиційно напередодні Масниці люди вшановують сонце, яке несе тепло та пробудження. Тому й готують обрядовий хліб, схожий на небесне світило – млинці. На святі це головний атрибут. З м'ясом. 86. Блінчики можна зробити, свинина, є сирок, є грибочки. Можна зробити любу начиночку. О, який у нас блінний апарат. Крім налисників, шостканців пригощають іншими смаколиками. Шашличок, картошечка по-селянськи, ну чай, і кофе. І всього много вкусного. Все, що є, все на столі, будь ласка, вибирайте. Все домашнє, без ГМО. Аби розважити наймолодших, влаштовують цікаві конкурси, пов'язані із головним символом свята. Умови гри прості. За 30 секунд зубами потрібно вигризти ажурний блинець. Покажи, покажи всім свій блінчик. 39 дірочок за 30 секунд. За кожну перемогу у змаганнях дітей частують налисниками. Млинці дуже смачні. Скуштувати рум'яні млинці, солодкі або солені, з начинкою чи без, завітали шостканці з усього міста. Млинці дуже смачні, свята дуже веселе, все добре. Ждемо тепла, все отлично. Желаємо всім шостканцям побыстрее, щоб тепло наступило. Свято велике, настрій, дебели. Їли дуже гарні млинці, вкусні. Незважаючи на морозну погоду, гуляння у шості тривало впродовж всього дня. Хочу від щирого серця побажати садовому мікрорайону процвітання і сказати вам, що все зроблю для цього можливе. Було зроблено декілька доріг по садовому мікрорайону, тротуари. Рідна школа 9 отримала заміну вікон. Мабуть, отримала те, що я мріяв ще з дитинства, отаким от хлопчиком бігав, футбольне сучасне поле. У майбутньому біля футбольного поля планують облаштувати сучасну бігову доріжку, а неподалік – сквер для відпочинку. Ірина Дворниченко, Юрій Іщенко. Новини СТС.